Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Єй. Телевізори Kiwi зарекомендували себе як якісні та надійні телевізори з відмінними характеристиками. Один із таких телевізорів сьогодні у нас на огляді. Він пропонує користувачам величезний 65-дюймовий екран з 4К роздільною здатністю і багатофункціональні можливості. Тому давайте детально ознайомимось з цим красенем. Але перед початком традиційно поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Огляд Єй і обов'язково підтримайте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео. До комплектації телевізора входить пульт дистанційного керування RC45, комплект батарейок для пульта, підставка, гвинти для кріплення підставки, керівництво користувача і гарантійний талон. Ця модель відрізняється сучасним безрамковим дисплеєм, що дає вам змогу зануритися у контент на максимум. Тонкий корпус телевізора виготовлений з металу та пластику, поєднуючи в собі елегантність і надійність. Вага телевізора складає 15,5 кг. Телевізор має велику кількість портів для підключення різноманітних пристроїв. Всі вони розташовані на задній частині корпусу вертикально. Є три HDMI порти, два USB порти, Ethernet, оптичний аудіовихід, міні RCA і 3,5 мм аудіовихід. Насправді про дизайн мало чого можна сказати. Він стриманий, лаконічний, має тонкі рамки, всього лише 2,6 мм навкруги. Пульт дистанційного керування RC45 є важливим елементом керування телевізором. Він підтримує голосовий набір і голосове керування, що робить його використання ще зручнішим. Пульт має підтримку Bluetooth і інфрачервоне з'єднання, що забезпечує стабільне та надійне з'єднання з телевізором. Для швидкого доступу до популярних додатків Netflix та YouTube передбачені спеціальні кнопки. В іншому це легкий та простий пульт. Телевізор оснащений 65-дюймовим екраном з роздільною здатністю 4К 3840 на 2160 пікселів та підтримкою HDR. Тип підсвічування Direct LED, що забезпечує рівномірне освітлення екрану і високу яскравість. Використання IPS-матриці дозволяє досягти широких кутів огляду і точної передачі кольорів. Модель підтримує технології Super Contrast Control, Max Vivid, Ultra Clear і Digital Noise Reduction, що забезпечує чітке і яскраве зображення з високою контрастністю. Частота оновлення панелі складає 60 Гц. Також варто відзначити наявність технології Adaptive Luma Control, Flash Tone, DI Film Mode, Color Tuner і White Balance Tuner, які покращують якість зображення і дозволяють налаштувати його відповідно до вподобань користувача. Також доступне автоматичне налаштування яскравості та зниження навантаження на зір залежно від освітлення. А це дійсно зручно і зустрічається навіть далеко не в усіх сучасних моделях. Звісно, звучить це все дуже круто та незрозуміло, але на практиці ми маємо дійсно якісний та соковитий дисплей. Залежно від режиму, яскравіше чи темніше, але все одно ми отримуємо дійсно соковиту та якісну картинку. Ця модель працює на операційній системі Android TV 11, що відкриває доступ до широкого спектру додатків і сервісів, таких як Netflix, Amazon Prime, Google Assistant, Chromecast, Google Home та DLNA. Інтерфейс доволі приємний та простий. За пару хвилин ви вже до нього звикаєте та добре орієнтуєтесь, що і де шукати. Наявність Wi-Fi та Bluetooth дозволяє легко підключати телевізор до мережі і інших пристроїв, а також завантажувати потрібні додатки. Словом, можна і на YouTube щось глянути, і на TV, і на Netflix щось переглянути. Загалом повна свобода дій. Телевізор оснащений 4-ядерним процесором і має 8 ГБ вбудованої пам'яті, що забезпечує швидку і стабільну роботу всіх додатків. Також варто відзначити наявність вбудованих тюнерів DVB-T2, DVB-C і DVB-T, що дозволяє переглядати телевізійні канали без необхідності додаткового обладнання. Аудіосистема телевізора складається з двох динаміків по 10 Вт і підтримує технологію Dolby Audio, що забезпечує об'ємне і якісне звучання. Також присутні функції Auto Volume Control і Sound Surround, які покращують загальну якість звуку. А ще телевізор підтримує режим PC, що дозволяє використовувати телевізор як великий монітор для ігор чи роботи. Він буде особливо корисним для роботи з графікою, текстом і іншими додатками, де важливо висока роздільна здатність і точність кольорів. Це також ідеальний вибір для дистанційної роботи, коли потрібно багато простору для багатозадачності. Звісно, грати на такому моніторі також круто, ви можете під'єднати приставку або вивести зображення з ноутбука чи ПК. Тож цей телевізор є відмінним вибором для тих, хто шукає великий екран з високою роздільною здатністю та багатозадачністю. З ним ви зможете і пограти, і попрацювати, і влаштувати кіно
кінопоказ. Майже домашній кінотеатр, але ще з більшими можливостями. З неймовірним екраном та крутим звуком. А в разі виникнення будь-яких проблем, ви завжди зможете звернутись в службу підтримки користувачів Kiwi, яка працює 24/7. І все це за дуже привабливою ціною. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, натискайте ось такий лайк під цим відео. Не забувайте писати свої думки на рахунок цього телевізора в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково натискайте на дзвоник та підписуйтесь на канал Огляд.ua. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.